Привіт, це Макс. Я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 18-тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про нові тролейбуси, що надійшли до Миколаєва, про введення транспортних карт у Володимирі, про словацький тролейбус-гармошку, що надійшов вже до Хмельницького, а також подивимось на візуалізацію проєкту реконструкції вулиці Миколайчука у Львові. Розпочинаємо! Працівники Миколаїв Електротрансу розвантажили перші два нових тролейбуси, які отримало місто під час війни, моделі Дніпро Т-203. Це стало можливим завдяки відновленню співпраці міста із Європейським банком реконструкції та розвитку. Так, завдяки численним перемовинам міської влади Миколаєва із працівниками банку поновилось виробництво нових тролейбусів у програмі «Громадський транспорт для міст України». Так, тролейбуси з бортовим номером 0031 на 0032 вже надійшли до міста. Також до кінця цього тижня очікується те, що надійде і третій тролейбус цієї моделі. Вони пройдуть процедуру технічного огляду, також їх застрахують і пофарбують у фірмову ліврею «Миколаїв місто на хвилі». Також є погані новини. На жаль, знову було прорвано трубу водопостачання у районі Богоявленського проспекту, і КП «Миколаїв Електротранс» повідомив про припинення руху трамваїв на широку балку знову, і 16 червня припинено рух у цьому районі. Про поновлення руху трамваїв на широку балку буде повідомлено додатково, як тільки закінчаться ремонтні роботи. Введення транспортних карт та електронних квитків стало загальною тенденцією не тільки у великих українських містах, а й у районних центрах. Так, нещодавно таку практику запровадили у місті Володимир Волинської області. У квітні почали встановлювати термінали для поповнення карток, і вже у травні почали видавати пільгові електронні квитки у центрах надання адміністративних послуг міста. Перехідний період використання транспортних карток розпочався вже з цього місяця, з 1 числа. Підрядником, що займається безпосередньо електронною платою, є City Card System організація. Встановлено валідатори карток за їх кошти. Передбачається, що транспорт буде переходити повністю на безготівкову оплату проїзду. Це є перевагою, оскільки місто буде точно знати, скільки пасажирів користуються даними маршрутами, чи популярні вони. І відповідно, на основі такої звітності, яку буде надавати електронна система оплати проїзду, можна вже визначати, які, наприклад, райони запускати маршрути, на які райони запускати конкурси для приватних перевізників тощо. Після впровадження автоматизованої системи пасажир зможе оплатити свій проїзд декількома способами. Перший – це транспортна картка за допомогою валідаторів. Другий спосіб – це за допомогою QR-кодів через електронний додаток на смартфоні, а також за допомогою безконтактної оплати NFC банківською карткою. Підписник каналу поділився світлинами одного з трьох терміналів, де можна купити транспортні картки у Володимирі. Вартість однієї картки складає 80 гривень. Також, якщо є у вас певна інформація про транспортні події у вашому місті, ви їх можете надіслати до мого телеграм-каналу у чат. Посилання є у описанні цього відео. Буду радий вашій співпраці. Так ви допомагаєте робити більш інформативніше наші випуски і таким чином ви долучаєтесь до формування урбаністичного контенту у нашій країні. Дякуємо вам за співпрацю, за те, що дивитесь мій канал. Тим часом у Вінниці завершують реконструкцію перехрестя зодчих Пирогова-Василенка. Там змінено організацію дорожнього руху, також реконструйовано трамвайний переїзд. Його уклали на бетонну подушку і верхній шар був укладений плиткою. Таке покриття виокремлює трамвайну колію на проїзній частині. Єдиний момент – це міцність такого покриття, оскільки плитка може тріснутися після зимового сезону та постійного навантаження від проїжджаючих на ній транспортних засобів. На це треба звертати увагу після тривалого періоду використання. На перехресті було змінено організацію руху. Цього тижня було запущено автобусні маршрути 22 та 32, а пізніше по трамвайним коліям поїде перший, третій та п'ятий маршрут трамваю. Нещодавно у мережі виклали відео, там де водії демонструють, як розташована розмітка пунктирною лінією, що показує напрямок руху автомобілів у полосі на перехресті зодчих Василенка. Така розмітка може ввести у оману водіїв при переїзді даного перехрестя.
Хочу виразити вдячність своїм спонсорам та підписникам, що надсилають мені донати. Саме завдяки вам мій контент фінансується, і я маю можливість їздити по Україні і знімати транспортні відео про різні міста. Тож, дякую вам за підтримку. Нагадаю, що якщо у вас є бажання та можливість одноразової підтримки, у мене є картка Монобанку, на яку ви можете перерахувати кошти. Дякую вам за підтримку. У Львові готуються до реконструкції вулиці Миколайчука. Дана вулиця стане черговим великим інфраструктурним проєктом після Сихівської трамвайної лінії. Так, на даній вулиці передбачають перепланування структури, також побудову трамвайної лінії по центру вулиці, а також побудову низки громадських просторів, а також велоінфраструктуру. Проєкт передбачає реконструкцію дорожнього полотна протяжністю 2,6 кілометра. Цей проєкт покликаний з'єднати краще Шевченківський район міста із основною транспортною мережею. По центру влаштують дві смуги громадського транспорту та дві для автівок. На відрізку від вулиці Липинського до вулиці Пилипа Орлика передбачено влаштування двосторонніх велодоріжок з обох сторін вулиці. На відрізку від вулиці Пилипа Орлика до перетину проєктованої 1 з вулиці І. Миколайчука, проєктованої 2, передбачено влаштування односторонніх велодоріжок з переходом велосмуги та навпаки з обох боків вулиці. Інститут просторового розвитку переможець архітектурного конкурсу на облаштування вулиці Миколайчука також показав візуалізацію даного проєкту. Так, для переобладнання вулиці було прибрано територію ринку Світлиця. Для цього протягом місяця було надано строки демонтації мафів ринку. Дана ділянка вулиці буде облаштована двома смугами громадського транспорту посередині і по смузі автотранспорту з кожної сторони. Також по обидві сторони вулиці будуть передбачені велодоріжки. Зі Словацького Прячева до Хмельницького вирушив тролейбус-гармошка марки «Шкода 25TR». Його замовило комунальне підприємство «Електротранс» ще минулого року. Для цього був оголошений тендер, який передбачав із себе закупівлю 5 тролейбусів. Один із них вже надійшов до Хмельницького марки «Шкода 24TR». Та якраз таки ось цей другий буде надісланий до міста, буде вже використовуватися. Вартість тролейбуса складає майже 22 тисячі євро, або майже 870 тисяч гривень за курсом НБУ. Він був виготовлений у 2006 році. Цікава ситуація також склалася із тендером, який передбачав із себе ще три тролейбуси «Шкода 24TR», які повинні були надійти до Хмельницького. Однак згодом угоду змінили, вказавши, що місто отримає один звичайний тролейбус та одну гармошку. Перший вже доставляли раніше, як я вже повідомляв раніше в минулих дайджестах, а після отримання гармошки постачання в межах цієї закупівлі було обмежено, було повернуто кошти, які були передбачені на інші тролейбуси, і відповідно більше чеських вживаних тролейбусів і не буде. Про особливості доставки гармошки на своєму сайті повідомила транспортна компанія міста Прячів. Тут слід зазначити, що тролейбус не використовувався з 2020 року через серйозну поломку, на яке транспортна компанія не хотіла його відновлювати через нераціональність ремонту. Але після того, як тролейбус вже був виставлений на продаж до Хмельницького, його відремонтували у Словаччині і вже буде його надіслано до Хмельницького у придатному до використання стані. Сподіваємося, що ця поломка не відобразиться таким чином, що тролейбус вже буде потім стояти в депо через там місяць-два після використання і його відремонтували добротно. Слід також зазначити про залишився кошти, які були передбачені за купівлю ще трьох тролейбусів «Шкода 24TR». Їх можна, наприклад, використати на закупівлю тролейбусів із автономним ходом, які, наприклад, вже закупає активно Вінниця та Чернівці. Таким чином Хмельницький міг би запустити більший випуск на тролейбусні маршрути із автономним ходом, наприклад, маршрут 4 та 4А, на яких пересувалися два «Богдани» Т-701-17 із акумуляторним запасним ходом, один із яких вже перебуває на депо, так як на його відновлення немає коштів, на жаль. Тож, сподіваємося, що ці кошти підуть на розвинення тролейбусного парку. Це було все на цей тиждень. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях стосовно новин, що були опубліковані в цьому дайджесті. Також пишіть, що було важливо для вас, особливо цього тижня. Підпишіться на мій канал та поставте лайк. Буду вдячний також вашому репосту у соцмережах для просування мого
україномовного контенту про урбаністику та транспорт. З вами був Макс, і до нових зустрічей.